Погода найближчими днями в Чернігові, за даними обласного центру з гідрометеорології, буде дощовою та похмурою. На зміни впливає циклон, що поступово надходить з південного сходу. Короткочасні дощі з грозами ймовірні 10 та 11 серпня. Наступні дні протягом тижня опиняться в полі підвищеного атмосферного тиску. Відтак опади припиняться, як стверджують синоптики, і збережеться комфортна погода з температурою повітря вночі 13-17 з позначкою плюс, а в день 23-28 градусів тепла.